Штовханина та спилені дерева на генерала Бочарова. Від ранку тривають конфлікти між охороною будівельного майданчика та місцевими мешканцями. Викликали навіть поліцію. Та от заяву не написав ніхто. Деталі дивіться в наступному сюжеті. Чому я добра прийти? Я зі собою. Ні, вони на мене зі собою. Я стоюся, от я стою. Така штовханина триває на генерала Бочарова 55 від самого ранку. Місцева громада вже не вперше мітингує проти будівництва житлового комплексу. Сьогодні через спиляні дерева та проїзд великогабаритної техніки в метрі від житлових будинків. При на наших глазах було спилено кілька веток дерева для того, щоб проїхала спецтехніка. Ми можемо бачити, що тут йде пішохідна дорожка, тут взагалі не місце для проїзду, тим більше з будівельної техніки. Значить, підтягнулись тітушки. Поліція на такі конфлікти, до речі, не реагувала. Коли на місце під'їхав представник забудовника, він запевнив, на кожну відрубану гілку мають дозвіл, як і на заїзд техніки у двір. У нас є дозвіл на встановлення огорожі. Є повний пакет документів, необхідних для виконання цих робіт. Є дозвіл на підготовчі роботи, дозвіл на виконання будівельно-монтажних робіт. І тому я вважаю, що ніяких проблем, тут проблеми просто відсутні. Місцеві таким словам не вірять, тож написали звернення до депутатів місцевої та Верховної Ради в надії, що ситуацію виправлять вони. Івана Герасимчук, Валентин Мірза, 7 канал.